Великому кондитерському підприємству «Клім» терміново потрібні готувач сумішей, оператор лінії у виробництві продукції, дрожувальник, механік-налагоджувальник, укладальник-пакувальник, вантажник, підсобний робітник, соцпакет, гнучкий графік, відрядна форма оплати праці. Телефонуйте. М'ясна фабрика «Фаворит Плюс» запрошує на постійну роботу електрика, укладальників-пакувальників, вантажників, прибиральників. Телефон відділу персоналу 050 342 34 69. Дніпропетровський стрілочний завод запрошує на роботу кваліфікованих працівників: вогнетривника, формувальника машинного формування, обрубувача, наждачника та інших робітників ливарного виробництва. Приєднуйся до дружньої команди професіоналів. ДТС «Інтернет Дніпра». Кабелі – 100% оптоволокно. Проекти мереж будь-якої складності для малого та великого бізнесу. Безкоштовні Wi-Fi-зони в місцях розваг та навчання. Компанія ДТС «Інтернет нашого міста».